До дня космонавтики у Дніпрі презентували супутник вітчизняного виробництва «Січ-2-30». Збирають у конструкторському бюро «Південне». Запустити його мають до кінця року. Політ стане проривом для української космонавтики, адже подібних розробок у нас не було цілих 10 років. Що саме наша машина робитиме у космосі – дивіться далі у темі дня. У спеціальних костюмах дніпровські інженери гуртають креслення космічного апарата і лаштують мікросхеми. Січ-2-30 – супутник збирають у так званій чистій кімнаті. Температура та вологість – усе під контролем. Навіть смітинка не прослизне. Перш ніж потрапити всередину, конструктори проходять крізь очисний шлюз. Усе, аби не пошкодити космічний апарат. А чи можна туди зайти, потрапити, подивитися, що там далі знаходиться? К сожалению, ні. Без окремих, без особих процедур. Роздивитися ближче можна лише макет. Іззовні та всередині один в один, як майбутній супутник. Хіба без значення, аби на міцність випробувати. Його поставили на стенд, який дрожить на різних частотах, імітує там польотні нагрузки, транспортувачні нагрузки. Бо ж мають переконатись, апарат витримає зліт на орбіту. І не пошкодяться передавачі та коштовна оптика, яка фотографуватиме поверхню Землі. Це можуть бути і дані для екології, це можуть бути дані для земельного кадастру, це можуть бути дані для потребностей Міністерства оборони. Тривалий час «Січ-2-30» просто лежав на полиці. Урядовці про супутник згадали тільки минулої весни, коли у Дніпрі нардепи та ракетобудівники радились, як відродити українську космічну галузь. Ми почали, скажімо так, пробувати розвити думку, чи можна його запустити. А це лише за кордоном. Бо в Україні власних космодромів немає, каже голова Комітету з питань економіки. Запуск міг стати у захмарні 12 мільйонів доларів. Аж доки не почали перемовини зі SpaceX. Тоді пішов поголос. Український супутник на орбіту доправить ракета самого Ілона Маска. Сказали, що да, окей, якби ми знаємо, що таке Україна, що таке КБ «Південний», для нас це не пустий звук. І ми би, ну, нам приємно, скажімо так, було б прийняти участь в такому проєкті. І фінальна сума, на яку вдалося попередньо вийти, це 1 мільйон доларів. І гроші вже знайшли, каже парламентар. Та от у Державному космічному агентстві, яке відповідає за проєкт, підтвердити це не квапляться. Кажуть, офіційно ще не домовилися. Ракетою Маска чи іншою дніпровським конструкторам байдуже, аби лише супутник вийшов на орбіту. Запускатимуть цьогоріч. Назвали апарат на честь 30-ї річниці незалежності України. Січ-2-30 стане першим вітчизняним апаратом у космосі за останні 10 років. Інтерес космічної отраслі зі сторони господарства був явно недостатньо. Ситуація кардинальним образом змінилась, що дає надію на те, що Україна в ближайшее время вернется в число стран, которые действительно владеют космическими технологиями и применяют их. Окрім Січі, у Південному розробляють іще 3 супутники і ракету «Циклон-4М». Запускати її планують на території Канади, поблизу Атлантики. Предполагает создание космодрома стартовой точки на территории на Атлантическом побережье провинции Новая Шотландия, Канада, для предоставления коммерческих, прежде всего, услуг такого рода потребителям. При этом сама ракета-носитель двухступенчатая, оптимизирована по своему техническому облику именно для выведения космических аппаратов на этот тип орбит. Космічна програма «Південмашу» розрахована на декілька років. Якщо все піде за планом, щороку завод планує виробляти під замовлення до 12 ракет. Носіїв «Циклон» і супутників. А це десь 200-250 мільйонів доларів прибутку на рік. Христина Темченко, Вероніка Лобанська, Всеволод Прокоф'єв, Віталій Правдюк. Деталі.